Сьогодні ви дізнаєтесь все, що вам потрібно про програму для діагностики Nissan Leaf LeafSpy. Ще ви дізнаєтесь, як зробити повну і точну діагностику батарейки Nissan Leaf або ENV200. А для цього ми розробили інструмент, який працює з логами від LeafSpy, для того, щоб точно дізнатися внутрішній супротив батарейки і щоб вас не намахали. Але потрібно розуміти, що цей інструмент буде адекватно працювати з оригінальними батарейками. А якщо це якийсь перепак, там де в LeafSpy намальовано Бог знає що, то тоді не вийде просто діагностувати, тому що він буде показувати не те, що є насправді. І найбанальніший приклад, замість 96 оригінальних комірок можуть поставити туди, наприклад, 114. І це буде також працювати, але це не буде правильно показувати. Або це неправильно підключена додаткова батарейка, або прошитий по-своєму БМС. А окрім програми LeafSpy, нам потрібен буде ось такий OBD-адаптер. І він потрібен в версії 1.5, це важливо. Він може бути або Wi-Fi, або Bluetooth, в залежності від вашої системи. Якщо у вас Android-телефон, то все одно. Якщо у вас iOS, вам підійде тільки Wi-Fi версія. Ну і до самого додатка. Для того, щоб його скачати на iPhone, вам потрібно його купити за $20. Якщо у вас Android, ви можете також його купити за ті самі $20 або скачати безкоштовно АПК-шку. Але я рекомендую її купити, щоб підтримати розробника цієї програми, бо програма ця дійсно дуже феноменальна. Ну і щоб підключитися, нам потрібно спочатку вставити ОБД-шку. Робити це не зовсім зручно, але ось так, і вона стирчить. Наступним кроком буде включити автомобіль, тому що вона не підключиться в іншому випадку. У мене iPhone, тому я користуюся Wi-Fi версією. І для того, щоб воно запрацювало, мені потрібно підключитися до точки доступу Wi-Fi. Ось вона вже її зробила, Wi-Fi OBD 2. Переходимо до самого додатку LeafSpy. Тут одразу може на айфоні не підключатися мережа. Для цього нам потрібно зайти в налаштування і перевірити, щоб Current SSID, тобто Wi-Fi, до якого ми зараз підключені, і OBD2 адаптер SSID співпадали. Якщо ви підключені до правильного Wi-Fi, але отут інша якась назва неправильна, потрібно назвати реєстрація. Тоді вони будуть однакові і все буде. В LeafSpy є декілька екранів, які нам потрібні для роботи. Давайте в них розбиратися. Це перший екран. І знизу у нас є одразу статус нашого підключення. Якщо він зелененький, то все добре. Воно пише Connected і пише, скільки секунд пройшло від останнього оновлення. Сок батарейки отут. Це зараз заряд батарейки. Бачите, 58,8 тут пише. І це співпадає з нашою батарейкою ось тут. Далі у нас є шкала напруги кожної комірки. Саме по цій шкалі дивляться, чи є просівші комірки в автомобілі. Як бачите, зараз все рівненько. І зверху пише 13 мВ. Це дуже добрі показники. Але це не буде дуже коректно, тому що зараз 58,8%. Коли буде розряджена машина повністю, тоді буде більш об'єктивна картина. І першим етапом перевірки вашої батарейки це потрібно подивитися, скільки як рівненько розбіг цих комірок на повністю зарядженій батарейці, а потім на повністю розрядженій батарейці. І якщо цифра менша, ніж 200 мВ, це ще добре. Якщо більше, це вже питання. Тепер давайте розберемо, що це за купа тексту. Так, першим у нас є скільки кіловат батарейка. Да? Це 40-ка, і вона пише, що тут 40 кВт. Другим пунктом є скільки ампер-годин присутні в батарейці в принципі. Далі циферка – це сок, це здоров'я батарейки. Далі йде у нас напруга всієї батарейки, зараз це 359 вольт. Він номер і HX. HX – це супротив нашої батареї. Далі йде одометр. Він тут 195 779 км, і це співпадає з одометром на автомобілі. І кількість зарядок. Ось 80 швидких зарядок і 387 повільних зарядок. Ці цифри в мене змінилися після заміни батарейки. Воно із БМС батарейки підтягнуло ці значення, і це
цифра, яка чесна для цієї саме батарейки. Якщо клікати на поле з напругою, можна робити різним масштаб комірок. Ми бачимо, які більш просівші, які менш просівші, але це все 12 мВ, і це дуже добрий результат. Знизу у нас ідуть мілівольти від самої мінімальної, самої максимальної і середній вольтаж напруги. Ось бачите, 3740, 3747 і так далі. Далі йде температура батарейки. Тут є 3 датчика, різниця у них зараз там 0, тому що температура однакова 10,4 градуси. А якщо в цьому меню повернемо телефон горизонтально, побачимо, що тут з'явилися ще ампери, які споживаються з батарейки великої. І тут ще є батарейка, наш 12-вольтовий акумулятор. Гадаю, що 12-вольтовий акумулятор запускає автомобіль, тому він необхідний. Якщо він сяде, ви не включите машину. І ліфт заряджає акумулятор під час зарядки або під час руху, коли включена основна батарейка. Далі переходимо до другої менюшки, яку я вважаю не супер потрібною, але вона є і можна за що цього слідкувати за всякими цікавими штуками. На цьому, наприклад, графіку у нас є час, швидкість і висоти. Ви можете це записувати і потім розглядати, де ви їхали вище, де ви їхали нижче по своїй дорозі. Далі, якщо тапнемо по екрану, ми попадаємо у графік ефективності споживання енергії. Тут це просто шкала від 25 до 446 км і стовпчики, висота показує, наскільки ефективно ми їхали. Якщо ми газували і їхали що дурне, то ефективність буде нижче, тобто стовпчик вищий. Якщо ми їхали економно, то стовпчик буде десь знизу. Наступний графік показує розподіл напруги по елементам батарейки. І що це все означає? Оце у нас по осі Y це кількість комірок, а по осі X у нас напруга. Як бачите, от 3723 і 3772. І яка кількість комірок має яку напругу? Бачите, менше всього мають такі напруги, більше всього мають ось таку напругу. І ось почалася зарядка маленького 12-вольтового акумулятора. Як бачите, біля 1296 вольт з'явилася кількість ампер, які йдуть в акумулятор. З наступним етапом у нас відкривається нова менюшка, яка показує температуру батарейки. Ну і остання менюшка – це в реальному часу можна відслідковувати зарядку. Бачимо, що почалася зарядка з 8,5%, це 3,2 Гц, і була біля 6 кВт, 5,8 десь кВт, це потужність домашньої зарядної станції, 4,5 десь години і перестала вона працювати, тобто зарядилась машина повністю. Ходимо на наступну вкладку, і тут у нас вони намалювали ось такі цікаві графіки у вигляді стрілочок. В цю менюшку винесені усі показники нашого автомобіля. Спочатку у нас іде напруга машини, потім сок, потужність, ось він продубльований велико. Тут в кіловатах, тут в амперах пише, тут більше, менше. Тут ремень, скільки залишилося, сох, це життя батарейки, наш рівень, і 12-вольтової батарейки. Але у цього екранчика є власна своя фішка. Всі ці цифри і показники працюють супер швидко і одразу показують, що є насправді, тому що під час включення цього дисплею відображається і обчислюється тільки те, що зараз на екрані. І, до речі, лог під час цього екрану не пишеться. І навіть це ще не все. Тут ще є кнопочка «Завантажити», натиснувши на яку ми попадаємо ще одну менюшку, там де можна додавати або забирати якісь показники. Ось є тести, БМС-ки, інші, і бачите, воно все змінюється. А якщо повернути його горизонтально, то можна увімкнути взагалі дуже круту штуку. Дуже незручно це робити однією рукою. Тому зараз покладу ось так телефон, щоб ще не було відблискування. От, якщо нажати завантаження в горизонтальному режимі, є такий All Variables. І тоді у нас відкривається така табличка, де є прям усе. Всі показники автомобіля, вплоть до того, що, як бачите, 28 градусів – це поворот керма. Бачите, ми крутимо кермо і воно змінюється цифра.
Тобто, якщо вам потрібно зробити розвал, ви вирівняли руль, щоб було тут 0, і тоді можете ставити його на розвал, щоб вам не вгадували, а точно знали, бо в них такої інформації немає. Ще тут можна побачити в цій табличці температуру двигуна, кількість обертів двигуна, крутний момент на дану секунду і ще дуже багато цікавих і різних пунктів. Наступна менюшка буде найкориснішою. Виглядає вона ось так. І що ми тут маємо? І цією менюшкою ви будете користуватися найчастіше. Що тут ми маємо? Перше, що звертається наша увага, це ремень. Це скільки зараз в батарейці ще залишилось електроенергії. Оці 62 Вт. Це скільки після запуску нашого лівспаю з'їло або рекуперувало, зарядилося в батарейці. Тобто 62 Вт, поки ось я стою, системи працюють, на мене дмухає вентилятор, це от з'їло нам 62 Вт. Ось тут у нас пише, що і як у нас споживається. От AUX це, в принципі, наша 12-вольтова система, все, що у нас працює в салоні. Батарея, ось 145 Вт, ми бачимо, це скільки їсть саме з батарейки у нас напруги. Також є тут шкала для хітера та кондиціонера. Ще ми можемо помітити в LiveSpy таку цифру, як Гіц. Ми можемо побачити, що по гіцам у нас 50% заряду, 52, і зараз 251 гіц. А гіц – це неофіційна одиниця вимірювання електроенергії у LiveSpy. 1 гіц – це 0,34 від повної ємності батарейки, і це відповідає десь 70-80 Вт. Значення гіц отримується прямо з каншини автомобіля, і по розрахункам воно відповідає більш точному вимірюванню залишкової ємності акумулятора. А як це працює, знає тільки Nissan. Якщо ми спустимось нижче, ми побачимо чередуючуся менюшку. Таку тут буде на першій менюшці показник температури батарейки. Це 3 датчика і 3 температури. Якщо ми перемкнемо його, ми побачимо тиск в колесах. І зараз у ліфа заднє колесо трошечки підспустилось. Воно зараз сіреньке, тому що машина стоїть. А коли машина стоїть, замір тиску не відбувається. І це останні показники. А в цій правій менюшці ми можемо побачити, скільки кілометрів можна проїхати і при якій витратці. Тут є кнопочки плюс-мінус. Ось, якщо подивимось, нам прогнозує 173 кілометри автомобіль. 177 – це якщо буде витрата 104 Вт на кілометр або 10,4 кВт на сотню. Якщо ми будемо змінювати, якщо ми будемо їздити більш агресивно, наприклад, 16 кВт на сотню, ми на цьому заряді проїдемо 115 км. І так ви можете дивитися і розрахувати це від ремейну або гідців, воно це розраховує. І більше менюшки не гортається. Якщо ось так гортати, то вже все, це останнє меню. Але це ще не кінець і далеко. Якщо ми натискаємо на 3 рисочки, отут в куточку вилазить у нас менюшка, де можна перейти в налаштування. І так, як цю програму розробляв справжній гік, тут ми можемо забекапити наші налаштування та їх відновити. Що ми можемо взагалі налаштовувати тут? Тут є Фаренгейти та Цельсій, це все працює лише в LiveSpy, милі, фути або метрична система і варіанти PSI, кілопаскалі або наші атмосфери. Налаштувань тут дуже багато, але вони дуже цікаві і корисні. Далі серед налаштувань є мова. Якщо її обирати, можна обрати, мабуть, це китайська, англійська, німецька, французька, також якась чи китайська, чи японська, свино-собацька і щось арабське. Українську мову, на жаль, не завезли, але ми можемо це змінити. Якщо ми будемо всі писати в підтримку або в коментарі в магазинах, щоб це везло українську мову, я думаю, її додадуть так, як додали свино-собацьку. Так, далі у нас є вибір моделі і року. Можна вибрати різні батарейки, які у вас можуть бути, і рік випуску вашого автомобіля. Сервіс скрін – це додаткове меню, яка включає сервісні налаштування. Ми до цього повернемось трошечки пізніше. Trip Distance – це той пункт меню, який відповідає за дистанцію обчислення оцих всіх графіків. Можна вибрати 1 км, 2 км,
кілометра або якісь інші показники. Далі у нас йде рендж, де ми можемо вибрати вимірювання там кілометрів на кіловати, вати на кілометри, зарезервувати в цих обчисленнях скільки відсотків не враховувати, ну і інше. Думаю, цими налаштуваннями буде користуватись той, хто точно знає, як їх використовувати. Далі у нас йдуть налаштування тиску коліс. Перша галочка відповідає за чередування у минулій менюшці температури батарейки та тиску в шинах. Тут ми можемо обрати в атмосферах тиск, при якому буде пілікати вам LiveSpy. І тут також, якщо буде різниця між колесами, в скільки атмосфер, щоб воно теж пілікало і вам Sound Alarm включало. Ось тут, оце воно буде пікати. Наступна галочка альтернативного обчислення. Це потрібно для більш старих моделей Leaf, або якщо якісь нестандартні датчики і щось не працює. І також є Tile Remapping, тобто це можна поміняти задні з передніми колеса, передні ліві з правими, передні, задні ліві з правими, тобто якщо ви замінили якісь налаштування. Наступний пункт – це про налаштування батарейки. А тут у нас дуже страшні, на перший погляд, і незрозумілі налаштування. Перше, це якщо ви щось наклацали, повертає все до стандарту. Перший пункт – це у нас порядок зчитування батарейки. Ось це стандартне значення. Це скільки максимально в нашій батарейці буде гіц. Воно тут показує обчислення. Нормальна напруга батарейки, норм вольтедж 360 вольт. І ось скільки ватт буде в одному гіці, 77,5, і цю цифру можна змінювати. Цей пункт дозволяє вибрати, яким чином рахувати витрату енергії. Зараз стоїть стандартне значення, що енергія рухається з моменту запуску програми або до першого підключення зарядки. Далі можна вибрати звуковий сигнал, якщо зарядиться більше, ніж, і вибираєте скільки відсотків. Наступне меню обирає відображення датчиків температури, мінімальний, середній, максимальний або по датчикам. Наступним меню є логування. Нам потрібно записувати лог для того, щоб дізнатися, що і як з нашою батарейкою супер точно. Для цього ми вмикаємо логування, вибираємо найменший відрізок, це 2 секунди, вмикаємо абсолютно усі наші налаштування, вибираємо формат, який він буде, через кому або через точку з комою, ми вибираємо через кому. І куди ми це все кладемо. Наприклад, є варіант класти в Dropbox, а так воно зберігає локально в телефоні. Дуже зручно, до речі, в Dropbox класти. Тут можна підключити сам Dropbox і зробити так, щоб вам не довелося витягувати саме з телефона. Також є варіант, що можна це одразу виливати на сервер. Тут ви можете вказати, який і на який сервер, сервер А, сервер Б, і просто виставити user ID і всі ваші налаштування сервера, якщо він у вас є. І тут у нас Notification, тобто тут можна налаштувати сповіщення від LiveSpy. Далі вже в нас відомий пункт, там де налаштовуємо Wi-Fi. Наступні налаштування – це сховати статус підключення, це написати неправильний ВІН-номер, щоб комусь скинути, от як, наприклад, у мене, або зробити, щоб завжди був нічний темний режим. А далі налаштування, які стосуються оптимізації додатку та самого LiveSpy. Першим пунктом пропуск сканування статусу фар, якщо у вас виникають проблеми з роботою LiveSpy із-за цього. Другий пункт вимикає примусове відображення енергії. Це потрібно вмикати, якщо у вас є якісь проблеми з графіками. Наступний пункт вимикає всі звуки нашого додатку. Наступний пункт Zero Power Mode, він вимикає нашу ELM-ку, коли виключена машина, щоб не саджати 12-вольтовий акумулятор. А Safe Mode робить так, що всі зчитування і стирання помилок не завдали ніякої шкоди автомобіль, тобто безпечний режим зчитування помилок. Ну, далі це програмістська така штука, вона вам, думаю, не потрібна. Бо режим налагодження симуляції показників автомобіля вам явно не потрібний. А якщо потрібно, то ви навряд дивитесь таке відео. Далі переходимо до сервіс Screen.
Вмикаємо його і нажимаємо «Готово». І ми одразу попадаємо сюди. Тут нас зустрічає ось така дуже дивна менюшка. Якщо ми сюди заходимо, ми бачимо управління нашими дверми. Тут міняється налаштування центрального замка. Перша опція – це безпечне відкривання дверей. Якщо ми вибираємо 2, тоді при першому натиску на кнопочку на пульті «Відкрити» в нас відкривається тільки водійська двері, а при другій – всі інші двері. Якщо вибрати One, то з першої нажаття на кнопочку відкриються всі двері в автомобілі. Далі налаштування, що може відбуватися автоматично, тобто закривання та відкривання дверей. І тут у нас більш налаштування більш детальні. Першим пунктом це автозакривання. Є дві опції. Це 15 миль на годину і швидше двері автоматично закриються, або якщо ви вимикаєте паркінг. Ну і варіантів відкриття значно більше. Перший пункт – це всі двері відкриваються, коли ви з включеного автомобіля його виключаєте. Другий – це коли ви ставите автомобіль на парковку, всі двері відкриваються. Далі відкривається тільки водійська двері, якщо ви з увімкненого виключаєте автомобіль. І так само, якщо ви ставите на паркінг. А після вибору налаштувань обов'язково нажати ось цю кнопочку Change, щоб примінилися налаштування. Щоб перейти далі, потрібно нажати сервіс меню. Далі у нас ідуть Highlight, тобто фарові налаштування. І тут ми бачимо, що можемо поміняти. Перше – це Battery Saver. Тобто він береже акумулятор наш 12-вольтовий. Якщо ми не вимкнули наші фари, ліхтарі, то через 5 хвилин буде все вимикатися. І тут можна це вимкнути або залишити. Далі йде в нас вічлива підсвітка, тобто коли ми з фарами виключаємо автомобіль, закриваємо двері, вона 30 секунд буде ще нам світити і проводжати нас. Це можна поміняти і вибрати якийсь інший варіант або вимкнути цю функцію. А інші дві менюшки будуть працювати тільки тоді, якщо у вас є автоматичне світло. Але в цьому ліфі Азео його немає, тому вони, так як є в програмному забезпеченні, вони в налаштуваннях присутні, але працювати, звісно, не будуть. У кого є автоматичне світло, можна налаштувати чутливість спрацьовування і також можна налаштувати параметри. Ну і знову, щоб застосувати ці всі зміни, потрібно нажати кнопочку Change. Наступна менюшка – це налаштування лампочок в інтер'єрі. Що тут можна налаштовувати? По-перше, це затримка виключення цих лампочок. Можна поставити кількість секунд і можна запрограмувати, щоб воно працювало з дверми усіма або тільки водійською. І, звісно, також кнопочка Change, щоб застосувати ці зміни. Далі у нас є VPS Settings. Це наші звучки, які в нас будуть під час включення, виключення або користування автомобілів. Nissan Leaf досить шумний автомобіль. Розробники та інженери зробили так, щоб він іздавав якісь звуки, коли він пересувається. Коли ви їдете вперед, включаєте драйв, він робить якийсь ось такий штучний писк, який мене, чесно кажучи, бісить, я його завжди виключаю. Коли ви їдете назад, він також пікає, як вантажівка, що ви їдете назад. Я також люблю виключати цей звук. Моя особиста думка, що ці звуки взагалі нікому нічого не допомагають, тому що коли ви їдете повільно, навіть на V8 вас не чутно. Точніше чутно, але пішоходи, вони ігнорують абсолютно все, що навкруги. І ще для мене дуже бісячий звук – це звук включення автомобіля. Там така музичка, яка мені не подобається, я її теж вимикаю. І це робиться саме в цій менюшці. І також є тут дві кнопочки, які дозволяють протестувати зовнішній звук. Його, мабуть, не чутно. Або внутрішній.
Наступне меню – це налаштування мови на оцій приборній панельці. В мене ніколи не виходило її налаштувати, але якщо, можливо, хтось користувався машинами з Китаю чи звідкись, де мова якась незрозуміла, то тут можна замінити. І ось такий от є список мов, але той самий список є також в меню налаштувань на самій приборній панельці. Далі у нас іде кнопочка, яка дозволяє налаштувати датчику тиску, але ми до них повернемось пізніше, тому що там є цікава схема, як це все робиться. І наступною кнопочкою буде читання версії програмного забезпечення автомобіля. Ось так от натискаємо на неї, і він нам все видає, деяка прошивочка, що де працює, з номерами. Ось. Далі у нас є, можна почитати помилки. Ось зараз ми натискаємо і читає всі помилки. Пише, бачите, ок, помилок немає. Заходимо далі в сервісне меню, і тут же ми можемо їх постирати, якщо вони є. Обираємо тут, які помилки з якого блока стирати, і натискаємо стирати, і воно їх стирає. Ну, наприклад, от, по гальмам. Воно читає і стирає помилочки. Ну і зараз я покажу, як ми можемо навчити наші датчики тиску правильно відображатися і не видавати помилку. Для цього ми переходимо в цю менюшку, і зараз тут є інформація, яке колесо, скільки у нас накачано. Ми можемо нажати кнопочку «Навчити». І воно нам дає інструкцію. Нам потрібно, щоб різні колеса були накачані на різний тиск. 2,4, 2,2, 2 і 1,8. Тобто колесо, яке біля водія, воно має бути 2,4. Праве колесо 2,2, заднє праве по кругу 2 і 1,8 заднє ліве. Качаємо 2,4 це колесо. 3. Тянемо ліве 2,2. Дуже незручно. Як бачите, спущені колеса одразу кинули мені помилку. Ну і тепер беремо наш телефон, заходимо знову в цю менюшку і нажимаємо старт реєстрації. Воно питає, чи дійсно ми накачали оці колеса так, як нам потрібно. Ми кажемо так. Воно питає, чи ми розуміємо, що нам потрібно їхати 5 хвилин, 25 миль на годину або більше. Ми також нажимаємо так. І воно починає. Ми відкладаємо зараз телефон і їдемо. 25 миль на годину, це десь 40 кілометрів, 45. От будемо їхати. Їдемо, я навіть поставлю круїз на 60, наприклад. І дивимося, як воно там щось собі реєструє. Бачите, почав моргати значок. І знак запитання також моргає. Це реєстрація. 5 хвилин мені їхати не довелося, десь я проїхав 600 метрів, і за ці 600 метрів воно вже нам написало деяке колесо. Ось я накачав 2,41 одне колесо, 2,29, як виявилось, друге колесо, 2,10 третє і 1,84 четверте колесо. Тепер знову повертаємось на заправку для того, щоб накачати колеса до нормального стану. Але, наприклад, тут підкачатися не вийде, тому що ДВСники займають не тільки місця для електромобілів, але й місця для підкачки. Їдемо на наступну заправку. І щось я ні разу не бачив, щоб електромобіль просто стояв на колонці для заправки і займав місце не заправляючись. А ось
коли ДВСники ставлять автомобілі на зарядки прям, або ставлять свої автомобілі на таких станціях підкачки шин, це постійно. Приїхали на іншу заправку і тут все нормально. До речі, якщо залишити ліфт під час підкачки включеним, він підкаже, скільки потрібно качати. І стандарт для ліфа це 2,5 атмосфери. Але я, наприклад, люблю більше. Я люблю докачувати до 3, тому що для мене сильно м'яко. Ось, зверніть увагу, починаємо качати. Такий потрійний пік вона робить, коли вже є 3 атмосфери. А коли 2,5, то вона робить одиночний пік. От такий. Але просто так дізнатися, що з акумулятором за допомогою програми LeafSpy у вас не вийде. Тому я звернувся до Олексія Іванченка. Всі, хто в групі ліфоводів Nissan Leaf Ukraine в Телеграмі, знають його під псевдонімом Клавхам. А він знає алгоритм і написав програму, яка допоможе вам повністю зробити тест і дізнатися, що з вашою батарейкою. Онлайн-програма для аналізування логів доступна по цьому посиланню, і вона буде повністю безкоштовною завжди. Зараз ми прямо на цьому автомобілі будемо писати лог, а поки я покажу, як зробити найзручніший спосіб передачі логу на сайт. Для цього ми будемо використовувати Dropbox. Якщо у вас немає Dropbox, заведіть, зареєструйтеся та залогіньтесь на телефоні. Потім переходимо в налаштування самого LeafSpy і ставимо галочку на Dropbox. Нас одразу перекидає на сайт Dropbox. Логінимо за допомогою Google і дозволяємо доступ LeafSpy до самого аккаунта Dropbox. Пишемо «Дозволити» і відкриваємо LeafSpy. Все під'єднано і тепер все працює. Включаємо абсолютно всі галочки, окрім Use Only Wi-Fi, щоб воно одразу закидало все нам на Dropbox. А тепер будемо записувати лог. І зауважу те, що якщо у вас Android якийсь слабенький на 4, наприклад, гігабайта, лог може писатися некоректно. Тоді вам потрібно буде вигрузити усі додатки і дати максимальну потужність на саме LeafSpy. Тому що якщо будуть переривання в записі логу, у нас нічого не вийде. Щоб досконало і повністю перевірити Nissan Leaf, нам потрібно зробити декілька маніпуляцій. І перше, що потрібно зробити, це зарядити автомобіль до 100% і перевірити через LeafSpy розкид між комірками. Він має бути мінімальний і ячеїчки, комірочки мають бути рівнесенькими. Потім потрібно розрядити автомобіль до прочерків або черепашки і подивитися знову на розкид в мілівольтах. Він не має бути більшим, ніж 200. Ще нам важливо подивитись на такий параметр, як HX. Це супротив батарейки. І він має бути десь на 20 пунктів нижче, ніж відсоток здоров'я батарейки, СОХ. Також цю розряджену машину потрібно зарядити на чадемі повністю до кінця і побачити, скільки візьме батарейка електроенергії. Ну і останнім етапом це буде запис логу, завдяки якому ми зможемо побачити абсолютно всі моменти і огріхи цієї батарейки. Для того, щоб це зробити правильно, в ідеалі потрібно, щоб температура була батарейки більше, ніж 20 градусів по Цельсію. Також, якщо є можливість, потрібно висадити всю батарейку з увімкненим LeafSpy, який буде прямо на екрані, для того, щоб побачити лог. І щоб заміряти внутрішній супротив, потрібно буде зробити замір по потужності. Для такого заміру алгоритм дій такий. Ми їдемо 60 км на годину на круїз-контролі. Це дозволить побачити стабільність напруги при слабкому навантаженні. І так, на круїзі їдемо десь секунд 10-15, а потім, нічого не міняючи, не скидаючи газ, не натискаючи, жмемо газ в пол. І так тримаємо також 10-15 секунд, щоб було максимальне навантаження на батарейку. Але якщо у вас немає можливості виїхати всю батарейку, то вам потрібно хоча б зробити ось цей замір з круїз-контролем і пришвидшенням. Так, пишемо лог, вмикаємо круїз. Складно записати з таким трафіком, але можливо. 63.
пишемо. Повне прискорення. 6. Думаю, достатньо. Але поки я їду до місця призначення, не буду вимикати LiveSpy, поки ще попише лог. Подивимось, що він видасть в програмці. Покатався ще трошки по подолу і давайте подивимось, що нам записало в лог. Тут у нас видно, що я їздив 26 хвилин і витратив 2,2 кВт. Далі можна перевірити, що лог записався і надіслався на наш Dropbox. Ну і заходимо в Dropbox. Тут у нас з'явились додатки LiveSpy Pro і бачимо, є папочки. Тут папочка Log Files і гортаємо вниз. Ось 23 хвилини тому це саме той час, коли почав писатися лог. Тепер перемістився в кафешку, можна аналізувати лог за допомогою аналайзера. У нас зустрічає ось такий інтерфейс, і ми можемо обрати файл. Обираємо наш лог, який ми закачали в форматі CSV, і натискаємо «Закачати». Він обробляється. І зараз я в загальних рисах розкажу, як це працює і на що звертати увагу. Але також буде окреме відео з оглядом усіх функцій цього застосунка. Програму можна поділити умовно на декілька блоків, і першим блоком буде у нас вибір файлу. Тут можна його очистити, тут видно, як він називається, тут у нас опис точок інтересу, і з цієї сторони ми можемо переключати самі точки інтересу. А точки інтересу це у нас піки, коли потужність розгону сягає більше, ніж 230 А. Тут у нас знайдено два піки. Якщо переключити другий пік, повернутися перший пік. Тут видно, що 14 А, 23 А, 22 – це те, що було, коли ми їхали на круїзі. І потім, коли я втопив, одразу стало 259, тому воно підкреслено помаранчевою полосочкою. І тут другий пік, він нам не годиться. Тут пише, що не підходить, нема малого струму. І ось, як бачите, 102 був, стояла машина майже, потім 195 А і потім одразу 263. Це я десь там втопив. Дуже дивно, що так вийшло, що на круїз-контролі, ви бачили це у відео, було 14 А, до цього 23 А, але все одно воно змогло порахувати опір. Опір – це саме те, заради чого ця програма робилася і де можна подивитися реальний стан батарейки. Тут нам важливо подивитися, що графік рівненький і немає різких скачків там на половину графіка. Тут все добре з цим. І можна переходити до оцих статичних даних. Тут у нас він-код автомобіля, тут максимальний ток розгону, тобто 263 ампера, це той, що був під час натискання на газ найпотужнішого. Потім є максимальний ток рекуперації. SOH та HX – це ті самі значення, які ви бачили у LiveSpy, але вони є в лозі, тому вони сюди перенесені, щоб можна було аналізувати навіть не бачачи LiveSpy або автомобіля. Далі у нас є SOC, це відсоток заряду саме на час цього піку. Мінімальний опір комірок, середній опір і максимальний. Ми беремо середній опір. І ось це SDTT опір, тобто середнє квадратичне відхилення. І це означає, що якщо ця цифра буде великою, то десь є комірки, у яких велика різниця між середнім своїм опором. Далі у нас є така штука, як Fourier Divan, і він зараз 1,5%. Це дуже добрий показник. Що це означає? У Nissan Leaf батарейка ділиться на 3 великих модуля, і задній модуль, він найбільший, він так складений разом, і коли йде перегрів батарейки, він вперше страждає. На графіку це буде виглядати як яма в цій зоні комірок. І оцей відсоток – це наскільки прогинається ця яма. Але це ще не все. Тут в цих менюшках є ще декілька схованих функцій. І якщо ми після наших усіх піків будемо натискати наступну точку, ми побачимо спочатку відображення мінімального SOH. І тут ми можемо бачити, що відбувалося
при мінімальному сухі. Це остання, бачите, рядочок нашого логу. І тут, що цікаве, можна побачити покоміркову напругу. Якщо навести, то все буде намалювати і писати. Наступним натиском ми будемо бачити те саме тільки під час максимального соху. Тобто це перша наша строчка в лого, і тут також ми можемо побачити дані по напрузі комірок. Це може бути корисно, якщо ви хочете проаналізувати стан батареї і розбіг ваших комірок. Наступну менюшку буде відображення точки з мапи. І це означає, що на ось цьому наступному графіку ми можемо класнути на будь-яку точку нашого маршруту, і воно нам буде тут писати, що і як відбувалося. Так само тут ми можемо це бачити на нашій мапі. І наступне у нас буде відображення максимального розгону. І це означає, що коли ось був максимальний розгін, всі характеристики нашої батареєчки і максимального регену, тобто максимальної рекуперації. Також під час цього ми бачимо 44,3 кВт була максимальна потужність регенерації, і також всі характеристики і комірочок, і всього, що нам потрібно. Отже, повернемось до аналізу батарейки. Знову обираємо перший пік і спускаємось до наших графіків. Тут все виглядає ось так, і можна все вимикати, кожне значення. Тобто ми дивимося на опір. Ось під час нашого піку виходить з опором. Отут він дуже дивно опустився, але це може бути якась наднастройка БМС-ки. І як бачимо, сильних стрибків наверх у нас немає, тому батарейка хороша, і максимальний у нас опір 0,8 мА. Далі у нас іде текстовий блок, в якому розписано всі моменти по батарейці, які зібрані з оцих графіків, всіх значень, тобто такий висновок від програми. А далі буде найцікавіше, це те, що дозволить вам аналізувати не тільки стан вашої батарейки, а взагалі всі параметри вашого автомобіля. І навіть якщо ви просто будете кудись їхати, вам буде цікаво на це подивитись. Наступно у нас є ось такий масштабний графік. На цьому графіку є абсолютно усі показники, які були записані в лог через LiveSpy. Якщо ми звернемо увагу, то є тут ось такі пропуски, що вони означають. Це означає, що ось це, коли я записував вам цей випуск, я зранку писав, потім пройшов час, я ще трошечки пописав, а потім ще трошечки пописав, ось коли я робив заміри. Але це не страшно. Будуть нижче виміри, якщо є пропуски, виміри будуть неточними. Але вона працює так, якщо ми візьмемо ось так, виділимо частинку нашого графіка, він зуманеться, ми бачимо все, що відбувається по цьому графіку в цей час. На мапі ми бачимо наш шлях, як ми їздили, і якщо ми назначимо точечку, ось переведемо, наприклад, сюди, воно навіть покаже на мапі точку, де був цей якийсь пік. Ось, наприклад, сюди, бачите, воно переносить сюди, сюди, ось так працює. І нижче у нас є от саме цікаве, що є в цій програмі для тих, хто не купує автомобіль, а просто хоче порахувати все, що в нього є. В цій табличці ми можемо побачити абсолютно всі витрати енергії автомобіля по категоріям за вашу поїздку, оцю виділену або за весь час. Якщо ви їхали, наприклад, з Києва у Харків і весь час писали лог, дуже важливо, щоб пропусків не було, то будуть помилки. То ви можете вирахувати абсолютно все. Навіть зарядки воно буде показувати, і з'явиться навіть дві нових менюшки, але це у іншому випуску. Тут вся наша поїздка, і в цій поїздці є у нас 3 пройдених шляхи. Ось, перший це по одометру, другий інтегрований, це по цьому графіку розраховується всередині програми, і по GPS, то по точку виїзду і точка закінчення маневру. Тут ми можемо обрати ці
шкали, і в залежності від цього вибору будуть перераховуватися оці цифри. Це вже як вам подобається. Далі у нас є колоночка Charger. Ось тут. Так як ми не заряджалися, то у нас всі нулі і немає. Сама цікава тут колонка – це верхній рядок. Це підсумовані всі витрати і вход в батарейку струму. Ось витрата самої батарейки, повернення в батарейку, це від рекуперації, але не вся рекуперація, а іменно повернення, тому що ще йде на інші системи також енергія. Загалом батарейка, те, що пішло з батарейки, витрата в гіцах – це цифра, яка обчислюється саме в гіцах, і оцю цифру знімає із ремейну саме LiveSpy. І це дуже важлива штука, і як ви пам'ятаєте, в налаштуваннях LiveSpy є кнопочка, яка обирає, скільки ватт буде в одному гіці. І нечесні продавці можуть міняти цю цифру, і вона буде показувати зовсім інший ремей. Наприклад, замість 15 може показати 20, якщо вибрати неправильну цифру розрахунку гіц. Наступна графа – це витрата двигуна. Потім йде повернення з двигуна, тобто вся ця загалом рекуперація. Загалом, скільки двигун з'їв, витрата 12-вольтної системи, бачите, 45 Вт, витрата хітера, тобто пічки нашої, і витрати кондиціонера. Зараз по нулям, тому що тут нічого не було, не використовувалося. Ну, якщо б навести мишку на кожну зі клітинок, то вискочить підказка, яка розкаже, що там відбувається і що означає ця конкретна цифра. Посилання на аналізатор лога буде в описі до відео, тож записуйте свої логи, дивіться, скільки ви витратили, на що витратили, і повністю дивіться на свій автомобіль. Отже, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте проект спонсорством або на Монобанку, діагностуйте автомобіль і не будьте жертвами перекупів.